Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Дякуємо величезно за ваш вибір, за вашу увагу, за зацікавленість до нашої роботи. Лайк, підписка, коментар традиційно. За цим буду до вас звертатися. Ну і опція спонсорства, все для вас відкрито. Подробиці на головній сторінці нашого YouTube-каналу. З нами Володимир Фасенко, відомий український політолог. Пане Володимире, радий бачити, радий вітати вас. Вітаю вас. Ви знаєте, насправді, я хотів би почати з чогось кращого, але не можемо минути трагічну новину з Запоріжжя. Орки вночі поцілили у п'ятиповерхівку. Вже є інформація про трьох загиблих. Нині пошукові роботи тривають. Будемо сподіватися, що кількість загиблих не збільшиться, але ну, ми розуміємо, до чого це все йде. Скажіть, будь ласка, в цьому логіка терориста? Просто стріляти по житловим кварталам, просто вбивати людей? Отак, такі військові цілі? На жаль, так. Да. Ну, це не єдина і, можливо, не головна військова ціль. Тому що, так, да, є власна бойові дії, от як зараз на Донбасі переважно, там йдуть дуже жорсткі бої. Але одна з стратегій ворога – це деморалізація українського цивільного населення. Причому ну, обстрілюють перш за все прифронтові міста. От Запоріжжя, досі обстрілюють Харків. У мене чимало знайомих з Харкова, друзів, знайомих. І ну, була певна пауза, коли менше було обстрілів після того, як звільнили більшу частину Харківщини, ну майже всю територію Харківщини. Але останній місяць обстріли відновилися. З території сусідньої Білгородської області обстрілюють майже кожен день, причому ну, такі відчутні. Ну, стріляють нібито по об'єктам військової промисловості, але жертви є і серед цивільних. І врешті-решт це удари по місту, і жертвами стають і цивільні люди. І особливо це не тільки в Харкові, а й в Харківській області. І, на жаль, на лінії фронту от і Запоріжжя, Нікополь, от відзначу, що, наприклад, по Херсону, от це я точно знаю, і це навіть і в Росії не приховують, це свідома стратегія. От вони змушені були піти з Херсону, і вони руйнують зараз Херсон. І б'ють цілеспрямовано по цивільних об'єктах, вбивають цивільних людей, простих людей, які не мають відношення до Збройних сил України. Але це робиться свідомо. Це і помста, і це, знаєте, такий сигнал навіть для тих, хто в окупації. От якщо навіть ми підемо, ми будемо залишати після себе такий мертвий простір, ми будемо все знищувати. Знаєте, за принципом російською мовою, так не доставайся же ти нікому. Да. Це свідома стратегія, це дійсна поведінка терориста. І ці люди ще цинічно заявляють, що вони там когось звільняють, за якісь ідеали вони воюють. Які ідеали? Да. Або захоплення, або руйнація. І, на жаль, те, що сталося в Запоріжжі, це не перший, боюсь, не останній такий випадок. Ми всі пам'ятаємо трагедію в Дніпропетровську, в Дніпрі зараз, да, і зараз в Запоріжжі. Для ворога немає значення, куди вони цілять. І для них життя людей також немає значення. Вони своїх не жаліють. Там своїх мобілізованих. Ну, дивіться, от коли війна починалася, це ж формально обґрунтовувалось необхідністю взаємодопомоги жителям Донбасу. Що так. Треба, да, врятувати жителів Донбасу. А що відбувається? Донбас руйнується. Вони не можуть захопити те чи інше місце. Ми це бачили, да, от Маріуполь. Що сталося з Маріуполем? Це трагедія великого міста, яке фактично було зруйноване. І досі люди живуть там, ті, хто залишився, живуть просто в нецивілізованих умовах, змушені жити. Да. Але от захопити місце навіть ціною руйнування. Те саме було з Сєвєродонецьком. От зараз відбувається з Бахмутом і багатьма містами на Донбасі. І коли йдеться про українські міста, тим більше. А чого їм жаліти? Да. Вони б'ють, вбивають. Це норма їх поведінки. Тут навіть не про цілі йдеться.
Це дійсно можна вважати і терористичні цілі, тому що це спрямовано на залякування, на деморалізацію і залякування. Це суто терористична стратегія. Добиватися політичних цілей через шантаж і залякування. Тому тут дійсно всі ознаки тероризму є. Але одночасно це їх норма поведінки. Вбивати і руйнувати. На превеликий жаль, це саме так. І це урок для всіх, хто раніше от симпатизував такій Росії, вважав, що з нею можна жити нормально, навіть дружня. Ну от дивіться, які це друзі. Ну, так чи інакше, але все одно є союзники, а є ті, хто не сумнівається у тому, що буде продовжувати проводити ту політику з Росією, яку проводив і до цього. Ну, щодо союзників військових, це там, наприклад, Іран. Далі трішки згодом поговоримо про Китай, хоча й союзниками їх назвати не можна. Але умовно ті країни, які будуть продовжувати проводити політику з Росією, це, ну, звичайно ж, Білорусь, яка в полоні в Росії, але в Європі також є ці країни, є такі країни в Африці і так далі. Це, ну, апріорі неминуче, чи, ну, потрібно нам більше працювати для того, аби показувати, що дивіться, це країна-терорист, дивіться, що у нас відбувається, чи це країни, які переслідують свої інтереси, їм плювати на людське життя? Ну, на жаль, політика державного егоїзму, коли не про цінності, а про те, що да, є егоїстичний інтерес, або економічний, або політичний, або кон'юнктурний інтерес, ситуативний. Да, тому можна домовлятися навіть з країною, яка сповідує дуже агресивну політику, порушує права людини, порушує суверенітет іншої країни. Прикладів дуже багато. І в історії багато прикладів. І ми бачили, що навіть іноді демократичні країни раніше там співпрацювали з режимом Каддафі чи з режимом Саддама Хусейна, знаючи про те, що там коїться в цих країнах. Тому, на жаль, да, таке бувало і є зараз. В кожній ситуації свої причини. От ви сказали, що в Європі є союзники у Росії. Прямих союзників у Росії в Європі зараз немає. Прямих союзників. Є, скоріше, такі напівприховані симпатики, які змушені зараз приховувати своє партнерство і прямі симпатії до Путіна, але хочуть користуватися, ну, тими зв'язками, які у них є, в економічному сенсі. І плюс є свої егоїстичні інтереси. Ну, я маю на увазі, перш за все, Угорщину. Навіть не Угорщину як країну, а режим Орбана. Тому що, от в випадку з Орбаном, тут є все. Тут є і егоїстичний інтерес, є економічний інтерес, тому що вони хочуть зберігати зиски від особливих економічних відносин з Росією, зокрема, певні знижки на газ і на нафту, яку вони отримують від Росії. Є суто політичний егоїзм, причому, я б сказав, як росіян, просто в іншій формі, також з неоімперськими проявами. Це намагання контролювати угорську меншину в Україні, впливати на Україну з порушенням нашого суверенітету. Просто Путін це робить військовим шляхом, а тут суто політично хочуть примусити нас, шантажують нас і по лінії Європейського Союзу, і по лінії НАТО. Ну, це не має відношення до цивілізованої європейської політики. Це дійсно прояв такого популістичного постімперіалізму, тому що такі прояви у них не тільки до України. Вони намагалися шантажувати і Словаччину сусідню, ну, там, де є угорські меншини. І проблеми у них є з усіма сусідами, фактично, в цьому вимірі. Але оскільки ми не члени Європейського Союзу, але маємо прагнення і до НАТО, і до ЄС, то нас легше шантажувати. Тому от і цей чинник присутній. Є симпатія, майже неприхована симпатія Орбана до Путіна. Вона раніше прямо проявлялася. Зараз він не може це робити, ну, напряму, тому що це токсично і якось не зовсім коректно це робити. Він це розуміє, Орбан. Але тим не менш, ця симпатія, вона залишається, і, по суті, Орбан в Європі виступає, як знаєте, як троянський кінь Путіна. Він допомагає йому, там, наприклад, от, частково блокувати, хоча б на певний час,
або зменшувати обсяг санкцій проти Росії. Це вже неодноразово було. При кожному новому пакеті санкцій Угорщина там певною мірою блокує. Але все рівно Угорщина змушена врешті-решт дотримуватись загальної європейської політики санкцій. Тому я і кажу, що навіть Угорщина не може виступати союзником Росії. Але режим Орбана, ну, трошки Путіну допомагає. Інший приклад, от в Європі країна, яка не є членом ЄС, але у якої є особливі стосунки з Росією, це Сербія. І от по Сербії ми бачимо дуже суперечливу нинішню ситуацію. На це, до речі, звертають увагу навіть в Росії. Тому що Сербія знаходиться сама на роздоріжжі. З одного боку, да, є давні історичні зв'язки з Росією, і там дуже потужні російські впливи, і внутрішні, і по офіційній лінії. Є, скажімо так, також у Сербії, от як і Угорщина, такі постімперські комплекси, ну, по відношенню до країн колишньої Югославії. Особливо це стосується Косова, але частково Чорногорії. Тому що Чорногорія відділилася, але от знаєте, там от в стосунках Сербії і Чорногорії, просто країни меншого масштабу, але дуже багато схожого на те, що було у нас в стосунках з Росією. Там просто ще більше зв'язки, особливо по релігійній лінії. Я от одного разу мені пощастило, я разом з нашою невеличкою делегацією був в Чорногорії, ну, подивився зсередини. І дійсно, оце теж от такий научний приклад, як от ці постімперські комплекси, вибачаюся, проявляються. І от Сербія нинішня, вона, да, з одного боку, десь підтримує Росію, але визнати цю війну, виправдати цю війну неможливо. Це просто аморально навіть. Хоча деякі сербські політики це роблять і нічого, вони вважають це нормально. Офіційне керівництво цього уникає. А оскільки вони прагнуть членства в Євросоюзі, і частина сербського населення, особливо молодь, середній клас, орієнтується на Європейський Союз, вони змушені маневрувати. І навіть десь в деяких питаннях підтримувати Україну. От така суперечливість ситуації. Тому прямих союзників у Росії нема в Європі, але є приховані союзники. Або, ну, серед, наприклад, деяких західних еліт. Є просто куплені агенти впливу. Це і серед політиків, і серед журналістів, і там деяких громадських або політичних діячів. Є люди, які за гроші співпрацюють з Росією. Дехто із політичних симпатій, там деякі праві популісти або ліві різні, які теж от традиційно, історично симпатизують Росії як колишній комуністичній державі. Але тим не менш там вирішальну роль грають гроші. Да, так що от в кожному випадку своя ситуація. В Азії, от, ну, ви згадали там про Китай, але є інші більш суперечливі приклади. От Туреччина, ну, найбільш парадоксальний випадок. Єдина в світі країна, яка має дружні, саме дружні відносини, як з Україною, так і з Росією. Да. Да, хоча дві країни воюють між собою, але от Ердогану вдалося знайти от такий баланс. І Індія. В принципі, країна конкурентної демократії, хоча далеко не консолідованої демократії, там купа внутрішніх проблем, але егоїстична, їм вигідно. Вигідно торгувати з Росією, вигідно купувати з великою знижкою російську нафту. Вони не підтримують санкційний режим, тому що теж торгувати вигідно їм. Проте суто політична останнім часом. Оце зараз помітно по великій двадцятці, тому що Індія там головує. Вони політично, скажімо так, дистанціюються від Росії і ухвалюють документи, які засуджують війну Росії проти України. Вони чітко, послідовно виступають за припинення нинішньої війни. Ну а Китай – особливий випадок. Формально Китай – стратегічний партнер Росії. Купа є документів, угод і багатосторонніх, наприклад, там спільна участь в Шанхайській організації співробітництва, є двосторонні угоди різноманітні. Проте Китай теж певною мірою дистанціюється від Росії. Він не підтримує цю війну. Він, і тут вже інша проблема. У Китаї є протистояння з Сполученими Штатами. І тому Китаю невигідно, щоб Росія, ну, скажімо так, повністю програла нинішню війну. Тому що це буде означати послаблення і позиції Китаю. Але економічно
Китаю нинішня війна не вигідна. Вона створює проблеми для глобальної торгівлі. Тому Китай запропонував свою особливу позицію, абстрактну, але таку мирну позицію. І звідси така подвійна, суперечлива, неоднозначна позиція Китаю до нинішньої війни. Він тримає формальний нейтралітет, напряму не допомагає Росії, але торгує активно. І я думаю, що прихована допомога росіянам є. І от тут ризик на найближчу перспективу. Ця прихована допомога Росії, вона може навіть зростати. Зараз це дуже хвилює Захід, тому що це може призвести до виникнення глобального протистояння, вже не тільки з Росією, але й з Китаєм. Є ще проблеми Тайваню. Тому от з Китаєм, це найбільші виклики на перспективу, я б сказав, на стратегічну перспективу. І от дуже було помітно, я був в середині лютого на полях Мюнхенської конференції, і от в дискусіях, які відбувалися, були зустрічі з різними іноземними, європейськими, американськими політиками, громадськими, політичними діячами. От постійно, особливо у американців це було помітно, вони говорять про Росію, небезпеки, виклики з боку Росії, але постійно згадують про Китай. От Китай завжди для США, Китай це головний виклик на перспективу. Тобто, знаєте, як колись там в школі вчили, 5 пішим, 2 в умі. Говоримо про Росію, про небезпеку з боку Росії, але постійно думаємо і маємо на увазі Китай. От це один з імперативів американської політики зараз. Ви знаєте, пане Володимире, до слова, сьогодні з'явилася інформація, що Сполучені Штати Америки обговорюють зі своїми найближчими партнерами-союзниками можливість запровадження санкцій щодо Китаю у разі прямої військової допомоги росіянам. Зрозуміло, що консультації – це ще не санкції, але погодьтесь, це дуже класне попередження, це дуже демонстративно і дуже показово. Хлопці, ви граєтесь з вогнем. Це так, але треба розуміти, чому з'явилася інформація про можливість постачання зброї з боку або компонентів зброї. Йдеться про дрони, про дрони вже обговорюються, навіть називають конкретну компанію китайську, яка може постачати компоненти дронів, їх будуть збирати в Росії, але Китай може постачати. До речі, продукція подвійного призначення, ці самі дрони цивільні, формально, які продаються і у нас, їх можна використовувати в військових цілях, після там додаткового переобладнання. Це вже є. Але тут заборони важко ввести. Проте, щодо санкцій, щодо самої інформації про постачання зброї. Мені здається, що тут Китай свідомо зробив зливи такої інформації, тому що йде така гра в попередження. От ви процитували, як Захід попереджає Китай. Американці напряму достатньо жорстко попереджають про ризики санкцій на офіційному рівні, там з боку Держдепартаменту, навіть керівника Держдепартаменту пана Блінкена. Європейські лідери, там керівник європейської дипломатії попередив, і багато інших європейських політиків теж попереджають Китай. А Китай звинувачує Америку, що от Америка постачає зброю Україні. Тут ще інформація, що можливе постачання зброї Росії. А чому це з'явилося? А тому, що Китай хвилює постачання зброї, американської зброї Тайваню. От у Китаї, я сказав, що американці, коли говорять про Росію, мають на увазі Китай. А Китай, коли говорить про Росію, має на увазі Тайвань і Сполучені Штати. Yeah. І тому тут така гра з обох боків іде. І китайці теж натякають американцям, що якщо ви будете постачати там ракетну зброю або літаки Тайваню, тоді ми можемо постачати зброю Росії. Така багатоходівка, вони на різних полях грають. Це теж цинічно насправді, особливо з боку Китаю, але такі реалії великої політики. Тому просто це треба мати на увазі. Коли ми говоримо про можливість постачання зброї з боку Китаю Росії, то тут не про симпатії Китаю до Росії. Китай насправді скоріше використовує Росію зараз. Дешеві природні ресурси, які вони можуть купувати. Плюс оце протистояння з американцями. Китай більше хвилює Тайвань. І тому у них з американцями своя шахова партія, де
є і Україна, але на другому плані, але от Китай більше хвилює Тайвань. Проте, щодо санкцій, попередження про санкції, я думаю, Китаю треба всерйоз сприймати. На сьогодні це більше стосується не держави. Я думаю, не буде, ну, в всякому разі, в найближчій перспективі якихось санкцій проти Китаю, саме проти Китаю. Це занадто небезпечно для світової торгівлі. І всі це розуміють. І, до речі, небезпечно дуже для Китаю самого. І тому великі китайські компанії, які працюють на західних ринках, вони, хоча формально нема в Китаї там якихось вимог там дотримуватись санкцій, навпаки, Китай не дотримується західних санкцій проти Росії. Але великі китайські компанії самі дотримуються санкційного режиму, щоб не ризикувати. Тому що вони можуть потрапити під так звані вторинні санкції. Проти них можуть вводити санкції. І тому великі китайські компанії, ну, фактично уникають роботи в Росії, особливо якщо у них є інтереси в США або в Європі. Але от компанії, які можуть спеціально створювати, або які не працюють на Заході, от вони, да, вони можуть працювати суто на російському ринку, можуть щось постачати, і да, от проти них можуть вводити санкції. От якраз в випадку конкретних компаній можуть бути санкції. Скоріше за все, от вже є попередження з боку США відносно конкретних китайських компаній. Так що, от я думаю, буде спочатку це санкції проти конкретних китайських компаній. Ну, ситуація взагалі дійсно є напруженою, суперечливою. Тим не менше, я думаю, що обидві сторони, і Китай, і США, ну і в широкому сенсі Захід, будуть уникати прямого протистояння. От і тому я думаю, що не піде Китай, ну, в всякому разі, зараз, в найближчій перспективі, на прямі офіційні постачання зброї Росії. От неофіційно, через посередників, або, наприклад, те, що і зараз, скоріше за все, відбувається, таке напівконтрабандне постачання електронних компонентів, особливо через побутову техніку і так далі. Оце, да, це, скоріше за все, і зараз є, і може бути. Ну, а деякі види зброї, або, скажімо так, нелетального військового обладнання, да, вони можуть постачатися в Росії неофіційно, непрямо, приховано. Таке, на жаль, можливо. Пане Володимире, тут я хотів би з вами ще обговорити історію з Молдовою, тому що фактично в найближчі, в попередні дні, ну, вже дуже активізувалася ця історія. Ви знаєте про обопільні, значить, меседжі з української сторони, молдовської, російської і так далі. Мова йде, в першу чергу, звичайно, про Придністров'я. Марія Захарова, прес-алкаше, заявила про те, що Україна нібито готує якусь там брудну бомбу для використання. Потім в Міністерстві закордонних справ кажуть про те, що напад на Придністров'я буде нападом на Росію. Розцінено буде саме так. До речі, дуже треба віддати належне новоспеченому прем'єр-міністру Молдови, який дуже сміливо каже про те, що цей регіон має бути демілітаризовано, і російські війська мають покинути його, і так далі. Давайте почнемо з вашої оцінки того, що зараз відбувається, і до чого це все веде. Україна зайде в Придністров'я, Росія якимось чином може повпливати, Кишинев може дійсно деокупувати свої території. Що буде і що відбувається зараз? Ну, насправді історія дуже непроста, і тут є, знаєте, таке нашарування різних рівнів політичної гри з різного боку. Росія, за українською інформацією, якраз українська сторона попередила про це уряд Молдови і керівництво Молдови, чому, до речі, відбулася зміна уряду, тому що почали готуватися, тому що там були певні ризики. Але українська сторона попередила про те, що Росія готує провокації. Фактично, Росія хотіла дестабілізувати ситуацію в Молдові. Між іншим, це вже відбувається. Сценарії вже вони розпочали. Вони змушені були відкласти це. Я думаю, що там якось скоригували свої дії, але вони планували дестабілізувати ситуацію в Молдові. В найкращому випадку, ну, щоб поміняти в Молдові владу, і щоб там з'явився знов проросійський режим, який би вимагав підтримки з боку Росії. Проблема, правда, в тому, що якщо б Росія мала кордон з Молдовою,
або, скажімо так, територіальний вихід до Молдови, хоча б до Придністров'я. А вони це планували зробити. От якщо б захопили Миколаїв і Одесу, вони б через Південну Бесарабію б теж мали доступ до Молдови. І тоді б точно була б окупація Молдови, поза сумнівом. І такі плани є, про це теж є інформація. Але зараз такої можливості немає. Не можна перекинути літаками десант. Зараз теж це ще такий варіант теж неможливий. І тому от, дестабілізувати ситуацію в тилу України і на кордоні з Європейським Союзом. І відволікти увагу і частково і нашого, і особливо Європейського Союзу, щоб вони змушені були, скажімо так, розсередитись, щоб не тільки вже Україна хвилювала, а ще от і криза в Молдові. Тому такі плани точно були, і їх ще намагаються реалізувати. Одночасно в Росії дуже побоюються, що там або Україна, або Захід, тут же конспірологія починається, що вони можуть захопити Придністров'я військовим шляхом, вести свої війська. І тому вони почали розповсюджувати цю інформацію. З одного боку, це явно провокативна інформація, на знов-таки звинувачення. От як Путін каже, що, мовляв, не він починав війну. Росія ввела війська на територію України, а звинувачує, що це Україна нібито готувалася напасти на Росію. Ну, дурня повна, але як Гітлер свого часу. Він теж казав, що це була превентивна війна там проти Радянського Союзу. От Путін копіює Гітлера. І схожу мотивацію вони використовують по Молдові і Придністрові, що, мовляв, це Україна хоче захопити Придністров'я. Тут є важливий нюанс, про який треба всім знати, пам'ятати. При всьому при тому, що з самого початку, з 90-х років, коли виникла незалежна Молдова і от незалежна Україна, і Придністров'я як невизнана, скажімо так, територія з претензією на державність, але фактично під протекторатом Росії і з присутністю російських військ, російського контингенту на території Придністров'я. От з тих пір є територіальний конфлікт. І ми визнаємо, як і більшість цивілізованого світу, що це територія Молдови. Придністров'я – це територія Молдови. Тому ми не будемо там робити якихось там превентивних військових дій. Інша річ, якщо, наприклад, буде початок військових дій з території Придністров'я проти України, ну тоді Україна змушена буде захищатися. Так чи інакше, наші дії по Придністров'ю, по Молдові будуть узгоджені з молдовським урядом, з керівництвом Молдови. Це просто іншого варіанту немає. Ми поважаємо суверенітет Молдови. І тому ми можемо, і ми, я думаю, і країни Європейського Союзу будуть допомагати Молдові зберігати стабільність, правопорядок, але без якогось втручання внутрішні справи Молдови. В тому числі це стосується і Придністров'я. Але проблема Придністров'я на перспективу, я думаю, що вона зараз буде дуже актуальною. І Росія, між іншим, от у нас на це менше звернули увагу. От всі говорили про те, що Росія призупиняє свою участь в договорі про обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Але призупиняє. От призупиняє, і в той же час вони виконуються. Ну це такі торги з Заходом, насправді. Нібито ми погрожуємо, шантажуємо, але одночасно готові торгуватися. Але вони вийшли з угод, скасували указ президента російського ранішній про те, що от вони там беруть участь в переговорах мирному врегулюванні між Молдовою і Придністров'ям. Оце теж натяк на те, що Росія відмовляється від своїх попередніх зобов'язань. Тому проблема Придністров'я, вона так чи інакше зараз актуалізується. Але я думаю, що і Україна, і Європейський Союз, Молдова будуть уникати якихось авантюрних кроків. Тут дуже делікатна проблема. Але от в разі поразки Росії в нинішній війні, я думаю, що тема Придністров'я, що робити з Придністров'ям, як робити, це буде, скажімо так, в пакеті після воєнних угод і після воєнних політичних рішень. Пане Володимире, спасибі величезне за дуже цікаву розмову. Завжди приємно, класно з вами спілкуватися і чути професійні оцінки від професійного знаного політолога в нашій країні. Дякую вам ще раз. Гарного дня. Дякую вам теж. Дякую. До побачення.